Привіт, друзі! Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Також не забувайте про телеграм, посилання в шапці профілю. Військовий експерт Дмитро Снігірьов обурився заявою екс-президента РФ Дмитра Медведєва, який відкрито загрожував Німеччині у своєму інтерв'ю для фабрики новин. Дмитро Снігірьов не стримував емоцій, висловлюючи свою думку щодо прогнозів офіційних осіб щодо термінів звільнення Криму щодо розмов про контрнаступ той час як ворог активізувався одразу на кількох напрямках. При цьому на запитання журналістки про. Те, що він думає з приводу висловлювання Медведєва, що ВРФ влаштує парад перемоги в Берліні. Військовий експерт пожартував. Підписуйтесь на телеграм, всі новини там. А ми продовжуємо. Співголова громадської ініціативи Права справа у відповідь на почуте заявив: хто з повагою ставиться до Дмитра Медведєва та його заяв? Тільки Дмитро Медведєв, який сам пише свої тексти. Після цього військовий експерт вирішив підкреслити, що насправді представляє Медведєв, розповівши із цього приводу анекдот. Ви знаєте, це як в анекдоті, коли бійцю спецназу надходить сигнал. Налу одягнутися і через п'ять хвилин прибути на місце постійного базування. Він одягається, підбігає до дзеркала. Весь екіпірований, намазаний, як це кажуть, злякався сам себе. Те саме відбувається і з Медведєвим, коли він підходить до дзеркала, бачить себе войовничим і лякається. Про скасування парадів у прикордонних з Україною областях Дмитро Снігірьов висловився короткою та однозначно. На його думку, такий жест можна розцінювати як визнання Росією недієздатності своєї армії, яка не може захистити власний народ. На цьому я з вами прощаюсь. Підписую. Тись на наш канал, тисніть на дзвіночок, і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Сторінки в Тікток, Фейсбук, посилання в описі.